Друзі, всім добрий день, добрий вечір, доброї ночі чи доброго ранку, в залежності від того, коли ви переглядаєте це відео. Ви на Фабриці Новин, мене звати Юрій Бібік, спасибі, що ви з нами. Будьте ласкаві, не забудьте поставити лайк цьому відео, залишити коментар під ним, будь-який коментар вітається, а також підписатися на наш ютубчик. У нас є ще одна опція, вона називається спонсорство, ви про неї добре знаєте, скористайтесь нею, будь ласка, якщо у когось є змога, спроможність, можливість така, нам було б це дуже приємно. Вам були б за це передбачені певні бонуси. Будемо говорити з паном Андрієм Коваленком. Друзі, це військовий аналітик. Андрію, радий вас вітати. Вітаю вас. Дякую, що згодились на це інтерв'ю. Давайте почнемо з того, про що нині говорить в ГУР-МО. Там кажуть про те, що в лютому-березні будуть активні військові дії зі сторони Російської Федерації. Серед того, що вдалося почути, мова йде радше про Донбас, наскільки я розумію. Хоч вчора президент казав про те, що невідомо взагалі, з якого напрямку почне наступ Російська Федерація. Питання таке, скажіть, будь ласка, тієї зброї, яка вже в нас є зараз, яка була анонсована і озвучена нашими західними партнерами, чи достатньо для того, аби триматися, так, і давати гідну відсіч, перше, а друге, можливо, нам варто було б зіграти на випередження і першими піти в контратаку, чи, я просто перепрошую, можливо, це примітивні якісь питання, але поясніть, будь ласка, як було б правильно? Ну, варто сказати стосовно наступу, по-перше, головні зусилля ворог дійсно концентрує на сході України, роблячи певні відволікаючі маневри на Запорізькому напрямку, зокрема зараз. Тобто зараз помічені вже спроби штурмів по напрямку Оріхове, напрямку Гуляйполя. Ворог на Запорізькому напрямку у своїх мріях хотів би через Запорізький напрямок вийти на трасу від Павлограда до сходу України, щоб перерізати сполучення. Ці плани командування, я впевнений, зрозумілі, тому спроби штурмів на Запорізькому напрямку були відбиті. По озброєннях, якщо вірити офіційній інформації, то дійсно стримувати ворога саме на Запорізькому напрямку озброєнь достатньо. Так само, якщо говорити про схід, ми бачимо, що Бахмут фактично ворог намагається окупувати з травня місяця, Солідар з серпня місяця. Головна ціль ворога саме на напрямку Бахмут-Солідар, саме в тій агломерації, це перерізати сполучення Бахмута по Слов'янській трасі, вийшовши на Слов'янську трасу, перерізати сполучення також із Костянтинівкою, фактично відрізавши місто. І знову ж таки у своїх мріях ворог бачить, що Бахмут може стати тим плацдармом їхнім для подальшого наступу на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. І якщо дивитися те, що відбувається на Лиманському напрямку, там спроба ворога йти, певні вилазки штурмові відбуваються, поки не вдалі, то ворог розглядає можливість з кількох сторін пробувати тиснути на агломерацію Слов'янсько-Краматорську. Зараз нічого це не вдається, тому що до ключових трас не підпускає наші сили оборони ворога, і вдається важко, але вдається втримувати ось цю навалу. Потрібно розуміти, що у нас на нашій території зараз до 300 тисяч є вже російських сил. Це дуже багато, звісно, це не угруповання регулярної армії, оснащене великою кількістю бронетехніки, яке наступало у лютому, в березні. Це набагато менш підготовлені люди, скажімо так, менш підготовлені, оснащені меншою кількістю сучасної техніки, зокрема, переважно оснащені радянською старою технікою, яку дуже важко відновлювати через брак запчастин. Тобто Росія зіштовхнулася з цією проблемою, на щастя. І без матеріально-технічної бази Білорусі в них взагалі дуже важко дається оснащення ось цієї хвилі мобілізованих, 300 тисяч їхніх. От. І одягом, і озброєнням, відновленням озброєння. Тобто в них мобілізація пройшла, ця хвиля досить важко. Без Білорусі вони не витягують взагалі. Чи достатньо нам? Нам достатньо зараз для оборони. Тих пакетів допомоги, які озвучені, я вірю, що вони не останні, 100%, тому що вирішується питання і леопардів, і зараз великий тиск на Німеччину, і танки Леклерк, Франція обережно анонсує. Нам для того, щоб наступати, потрібно до 200 мінімум танків, сучасних танків. Саме таких танків, як «Леопард», як «Леклерк», про «Абрамси» я не кажу, тому що надто дорога логістика цих танків, тобто обслуговування. Якщо умовно передати нам «Абрамси», він десь банально зламається на полі бою,
Для того, щоб його відновити, потрібно трали зовсім інших розмірів, да? Не ті, які використовуються у нас. Для того, щоб відправляти його на ремонт кудись в Польщу, наприклад. Відповідно, велика проблема по постачанню нам великої кількості сучасних танків, вона полягає в вирішенні логістичних питань. Я впевнений, що ці питання будуть вирішені так само, як вирішувалися по іншій бронетехніці, яка вже постачалася нам. Я передаю вам. Спасибі величезне. Дивіться, значить, ми про Леопарда, Леклерк ще поговоримо більш предметно, я сподіваюся. Дозвольте ще одне уточнююче запитання. Значить, спочатку Анджей Дуда, наскільки я пам'ятаю, сказав про те, що там через 2-3 тижні, через декілька місяців, значить, вирішиться, ну, там буде зрозуміло, там виживе Україна чи не виживе. Якось так він сказав про це. Тривожна заява. Потім Ллойд Остін в рамках засідання на Рамштайн сказав про те, що там наступні тижні будуть визначальними, так? Потім інші високопосадовці кажуть про те, що от наступні тижні, от місяць там майбутній і так далі. Тепер ГУР каже, до цього Міністерство оборони і так далі. До чого нам готуватися от в найближчий час? Звучить все дуже тривожно. Потрібно правильно комунікувати з суспільством, як на мене. Потрібно пояснювати, що Анджей Дуда сказав ось цю свою заяву, він зробив її на Давосі. І вона була направлена, цей меседж, на світових лідерів. Цей меседж був фактично лобійським для нас, для того, щоб налякати, скажімо так, західних лідерів, щоб вони не гралися в цю бюрократію і в цей пінг-понг, хто перший передасть ці танки, хто перший як швидко передасть якусь іншу зброю. Тобто ця заява направлена на них. Ті заяви, які звучать у нас звучать заяви дуже важливі, що з Білорусі наразі загроза вторгнення малоймовірна, дуже низька, а фактично нереалістична поки що. Ворога нічого там не готове. Так само і по півночі. А російські інформаційно-психологічні спецоперації вкидають ці вайбер-чати і різні повідомлення, людей лякають саме наступом з півночі. Російські пропагандисти так само лякають наступом на Київ. Дуже важливо, що наше головне управління розвідки каже, що це малоймовірно. Ось це потрібно чути і це важливо. Про те, що Росія готується до наступів, ми це бачимо на Запорізькому напрямку. Це спроби, відволікаючи маневри через брак достатньої кількості техніки, плюс через підготовлену нашу оборону, через високоточний вогонь, який знищує цю техніку. Ну, відео Генштаб публікував, там, де стоїть згоріла техніка російська на Запорізькому напрямку. Ворог фактично біжить полями і намагається дуже швидко окопуватись. Ті, хто просто доживає до певних квадратів, до певних зон, де вони можуть окопатися, вони намагаються окопуватись, але це відволікаючі штурми. Все, чого варто дійсно зараз за що переживати сильно, це за збільшення тиску на сході, це правда. Оскільки з одного боку є конфлікт всередині РФ між Міноборони та Вагнером, тобто Пригожин, Шойгу, Герасимов, регулярна армія Росії чекає, поки Вагнер провалиться, остаточно провалиться зі штурмом Бахмута. Від вагнерівців, зокрема, можна почути, що їх не підтримують артилерію і так далі. Нас це може радувати, дійсно. Але це не означає, що після провалу Вагнера регулярна армія Росії не продовжить тиск за якоюсь іншою схемою. Відповідно, нам потрібно дійсно готуватися до того, щоб відбити ось ці спроби штурмів по певних ділянках, особливо на Донецькому фронті. Знову ж таки, південь не варто забувати, оскільки Потьомкінський острів, Росія намагається, за їх логікою, зробити там щось схоже на плацдарм для подальших дій на Херсонському напрямку, там ДРГ-групи намагаються висаджуватися, але, на щастя, сили оборони контролюють цю ситуацію. От такі відволікаючі меншими силами штурми, вони будуть Запорізький напрямок, південь. Навряд чи це буде північ, принаймні офіційна інформація свідчить про те, що цього не передбачено. Да. Але основний тиск буде з Донецький напрямок, нам важливо це відбити. Накопичувати сили, ось ці поставки західні, ми дуже від них залежимо. Все залежить від швидкості поставок, від збільшення поставок. Як тільки сили будуть накопичені, ми вже чули офіційні заяви, що Україна готує свій контрнаступ на лютий весну, на лютий березень. Це офіційна заява.
іноземні журналісти пишуть про те, що зірка Пригожина згасла, і фактично Путін зробив тепер ставку радше на Мінубивства, Міноборони, так би мовити, Російської Федерації, і конкретно на Герасимова. Перша історія. Друга історія, що Герасимов змінив нібито тактику. Він більше робить ставку саме на там десантників і так далі. Як прокоментувати ту першу новину, так, і до чого вона може призвести всередині країни, всередині Росії? І друге, чи дійсно тактика зараз змінена Герасимова? Стосовно першого, варто говорити швидше про політичний момент, оскільки Пригожин за рахунок групи Вагнера вирішував свої бізнес-питання та політичні питання. Він надто сміливо побіг там критикувати Міноборони і корчити з себе великого воїна і командувача і так далі. Все ж таки з досвідченими гебістами, які керують все ж таки, да, на Росії, і дуже давно для них Пригожин це дитина. Вони просто його відправили на смерть фактично, да, і ці військові провали вони одразу знищать його політичне майбутнє. Тому я дещо тут погоджуюсь, оскільки перемог, відвертих перемог, на наше щастя, завдяки нашим силам оборони, у Пригожина жодних суттєвих немає. От тими, якими він може зараз викласти на стіл і показати, що він гідний керувати Мінубивства. От друге питання, яке стосується зміни тактики. Ми побачили певну зміну тактики стосовно обстрілів ракетних вже, оскільки були використані 48Н6 ракети комплексу С-400 по Київщині, зокрема, які робоча дальність 230 кілометрів, але загалом на 250 можуть летіти, і відбувалися удари, були намагання влучати в критичну інфраструктуру, не будемо говорити, там деталізувати. Розумію. Але це вже зміна, оскільки це використання балістики тієї, яка є, окрім іскандерів, у ворога. І за рахунок цієї балістики ворог намагався пробивати нашу систему ППО. Якщо пам'ятаєте, за Суровікіна це було просто банально дурне запускання шахідів, банально дурне запускання крилатих ракет. От тут трошечки вони дещо намагалися змінити, воно вже працює не так, як за Суровікіна. За Суровікіна ми вже мали б черговий масований ракетний обстріл. Але балістика летить з території Білорусі чи з території Росії? Оце я не можу зрозуміти. Офіційної інформації наразі нема. Да? Ми можемо, я просто дивився в одній з наших мілітарних програм, дистанцію, з якою можуть, в принципі, влучати. Це з території Брянської області, на жаль, можуть добивати до Києва. Зокрема, до Києва. От, з кордонів фактично Брянської області. Відповідно, використання території Білорусі саме для обстрілів Київщини, воно є не обов'язковим. Але, звісно ж, використання території Білорусі для тиску подальшого Житомирщини там і заходу України, вони дуже цього хочуть, швидше за все. Дуже цього хочуть. От, стосовно десанту, чесно кажучи, поки таких особливих прикладів, окрім Потьомкінського острова, наразі таких особливих прикладів немає. Так чи інакше, назвати на Запорізькому напрямку ці наступальні дії піхотою, яка біжить в полях, зміною тактики навряд чи можна. Тобто вони діють так само, як діє Вагнер у Бахмуті. Олексій Резніков, міністр оборони, сказав про те, що наступний Рамштайн відбудеться наступного місяця, у лютому. Значить, пан Сибіга сказав дуже цікаву штуку. Він каже, що наступний Рамштайн буде авіаційним. Якщо цей там умовно танковий, так, то наступний авіаційний. Ми знаємо, що питання з танками також ще не вирішено, ми до нього зараз підійдемо. Але от авіація, дуже цікавий анонс. Нідерланди, представники Нідерландів, ще перед початком цього Рамштайну казали про те, що вони готові передати F-16 Україні, якщо отримують окей від Сполучених Штатів. Потім якось забули і загулись. Але менше з тим, це перша ластівка, дуже приємно. Що ви думаєте з приводу, перше, танків і незрозумілої позиції Шольца, зокрема, і друге, з приводу майбутнього авіаційного Рамштайну? Чи дійсно в лютому ми вже фактично можемо отримати принаймні запевнення, що до України постачатимуть літаки?
Почну з танків. Дивіться, мені здається, що логіка Німеччини в даній ситуації доволі проста і незрозуміла більшості, але зрозуміла їм. От у нас нібито є Будапештський меморандум, хоча всі розуміють, що це фількіна грамота, да? Але Німеччина чекає, що Велика Британія і США роблять перші кроки як гаранти. Велика Британія передала челенджери, вони будуть постачатися в Україну. Сполучені Штати Америки, Абрамси через зрозумілі причини обслуговування, логістика обслуговування складну, не передають. Відповідно, Німеччина за якимись своїми внутрішніми політичними історіями і зовнішньополітичними вбачає в цьому ризик. З іншого боку, Німеччина ще влітку провела інвентаризацію, хоч вони зараз це все почали спростовувати, взагалі платять дуже різні заяви, які спростовують один одного, там і міністр закордонних справ інколи спростовує нового міністра оборони. Тобто зрозуміти складно. Але інвентаризація була проведена, кількості леопардів, там понад 200 чимось штук, здається, у них. І навіть були визначені моделі леопардів, які мали би постачатися Україні. Це, якщо не помиляюсь, в серпні місяці відбулося. І вони не збиралися постачати якісь останні моделі, якісь супернові танки. Ні, вони вивели леопарди, які в навчаннях брали участь у якості мішеней. Відповідно, ці танки... Уявний ворог на цих... Так, да, уявний ворог. Вони відновлені, звісно, але це не топ просто, да? І зараз вони грають в таку гру затягування, да? Це улюблена гра, хоча Німеччина входить у топ-5 постачальників озброєнь, і в принципі чим відрізняється там, не знаю, САУ панцергаубіце від танків Леопард стосовно нанесення шкоди, це важко сказати. Просто десь за останні 20 років корупційні російські гроші, я так підозрюю, вони максимально в'їлися в німецьку систему управління державну. Росіяни, і це було розслідування, і в New York Times публікувалося, доведено, скільки грошей росіяни витрачали в період там з 14-го року на купівлю чиновників. А ми можемо уявити, скільки коштів вони витрачали з початку 2000-х років. Не виключено, що певні люди у німецькій системі можуть відпрацьовувати ці гроші. Ми не можемо цього виключати. І їхня головна задача – гальмувати. Це ж не тільки Шольц. Рішення ухвалює там не тільки Шольц. І Бундестаг голосує незрозуміло дуже часто. Тобто ми не можемо виключати такий варіант. Відповідно, тиск на Німеччину, який зараз відбувається з усіх сторін, це дуже корисно. Польща теж використовує, ну, між поляками там і німцями ще етнічні певні є моменти історичні, і поляки використовують кожну таку деталь, щоб ще раз колоти Німеччину. Це теж корисно. До слова, до речі, Андрій, вибачте, проб'ю до слова, так. Поки ми спілкуємось, новина останніх хвилин. Поляки офіційно запросили у Німеччини дозвіл на ось цей реекспорт леопардів, але от з приводу того, щоб колоти, але вчинять так, як забажають самі, безвідносно до відповіді Німеччини. Так, да. І ну тут, звісно, від Польщі хотілося б, щоб не вийшло так, як з літаками вже виходило весною. Неправда. От, це теж таке питання до них цікаве. Да. Чи тільки вони будуть говорити і передавати нам Т-72 відновлені, да? Чи все ж таки вони дійдуть до того, щоб передати нам хоча б перші 5 символічних леопардів, ну, скажімо, наприклад. От, я думаю, що Німеччину дотиснуть, єдине, що ми втратимо, ну, можливо, місяць часу. Можливо, хіба ж мінімум. Стосовно F-16, у бюджеті США, ще, здається, це обговорювалося восени. Влітку, потім восени минулого року, передбачені кошти на навчання українських пілотів. Роботі на F-16. Відповідно, це питання, воно поступово буде підійматися. Потрібна певна робота стосовно модернізації аеродромів, але це вже робота Генштабу, Міноборони. Впевнений, що якщо буде перспектива отримання F-16, це питання вирішиться. F-16 – це літаки, які будуть важливі при саме наступальній операції нашій. Але до отримання F-16 було б
варто і правильно насипити нас системами протиповітряної, протиракетної оборони. Також повинна бути здійснена велика робота по знищенню російських систем ППО на території окупованої частини України. Для цього передаються, зокрема, протирадіолокаційні ракети ХАРМ, які запускаються з наших мігів по саме цих системах, щоб ці F-16 не збивалися. І після цього, я думаю, коли буде йтися вже про деокупацію Криму, у нас ці літаки раптово можуть з'явитися. Це дуже, насправді, класний прогноз, я вам скажу. Дивіться, якщо говорити про танки «Леклерк», про які ми вже згадали, пан Еммануель Макрон сказав про те, що вони там зараз розмірковують над передачею такого виду танків нам, але є три умови. Він там назвав три умови, щоб Франція була в безпеці і передача танків там не посприяла, значить, загрозі національної безпеки, щоб це не призвело до ескалації і так далі. Ну, традиційна європейська логіка, риторика. Але якщо ці танки надійдуть до України, як вони фактично можуть змінити хід бойових дій з урахуванням того, що у росіян, як каже той самий президент наш, тисячі танків. І тут, коли ми говоримо про 12 челенджерів, це класно, але вибачте, коли ми говоримо про те, що німці ще розмірковують, чи варто віддавати леопарди, хоча у самих на балансі 300 одиниць, ну вибачте, і тут декілька леклерків, яких ще досі немає. Наскільки це, в принципі, ну, може змінити баланс сил? Те, що я зараз бачу, все йде до того, знову ж таки, стоїть питання, як і в лютому, в березні. Тоді стояло питання, чи передавати в майбутньому зброю, чи відіб'ємося ми. Як тільки ми відбилися і вигнали з Київщини, з Сумщини, з Чернігівщини, одразу з'явилися гаубиці М777. Ну і потім хаймарси і так далі. Тут так само зараз стоїть питання, чи зможе Україна відбитися ось цими дозованими пакетами, да, оборонними, скажімо так. Вони досі, хоч там є певне наступальне озброєння, але їх дуже мало. Челенджери ті самі, це все ж таки танки, це наступальне озброєння більше. Якщо ми зараз витримуємо тиск і стоятиме питання про наш наступ, нам, звісно, потрібно буде не 4, не 12, не 20 танків. Нам потрібно мінімум 200 танків. Нехай це будуть зоопарк різних моделей танків, да, як у нас. У нас і так зоопарк зброї. Але принаймні, які зможуть взяти участь в контрнаступі. Але їх потрібно дійсно не менше 200. Пане Андрію, значить, New York Times пише наступне. Війна в Україні перейшла в нову, більш смертоносну і доленосну фазу. Там велика об'ємна стаття, вона дуже цікава, раджу глядачам прочитати, я впевнений, що ви також читали її. Але це є одна історія, яка мене, ну, не те, що хвилює, не те, що дивує, але от виникає дуже багато запитань. Мова йде про те, що в цій статті підкреслюють, це іноземні журналісти пишуть, що за допомогою західного озброєння Україна намагатиметься посунути максимум російські війська, наскільки це можливо, і таким чином, значить, підійти до переговорів з Російською Федерацією. Тобто Україна, я так розумію, не виключає можливість перемовин з Росією. Мені здається, що західні журналісти відштовхуються від логіки, яку пропагують західні чиновники, наприклад, зокрема американські. Відповідно, пан Міллі, командувач штабів, він говорив про те, що він декілька робив заяв стосовно того, що військово витиснути ворога цього року з нашої території буде складно. Але так чи інакше лунали заяви від нього і від певних сенаторів, що Сполучені Штати Америки мають дати стільки зброї, щоб Україна і допомогти Україні деокупувати Крим для того, щоб посилити переговорну позицію. Відповідно, це не українські заяви, це заяви саме, які лунають з Заходу. Логіка там проста, що після виходу на кордони 91-го років, про що у нас кажуть, мають відбутися якісь перемовини. Тобто, за логікою Заходу, що зараз іде етап такий, що вони нас насичують зброєю, ми виходимо на ці кордони, і відбуваються певні перемовини, які фіксують там поразку Росії, наприклад, перемогу України або якийсь проміжний результат. І світовий порядок збережений. От така от їх логіка. Але вони чомусь не вбачають, що після виходу на кордони 91-го років війна може перейти просто в іншу фазу. Що режим
Путіна, якщо, не дай Боже, він не впаде після цього, якщо Путін взагалі лишиться живий, ну, як каже Володимир Зеленський, невідомо, чи досі він взагалі живий, але якщо двійник Путіна лишиться живий, да, його збережуть як систему, то війна може перейти в фазу, коли ворог буде використовувати дрони, ракети, буде нарощувати сили, тиснути на різних ділянках кордону, наносити руйнування. І війна буде продовжуватися, аж поки Росія не накопичить сили для нових наступальних дій. Це цілком можливо, оскільки російська доктрина, вони досі вважають Херсон російським. Крим вони теж будуть вважати російським. Переговори Путіна з Зеленським, я взагалі не уявляю, що має статися, щоб вони відбулися. Фактично, цей формат просто не виглядає можливим. Цілком можливо, що на Заході вбачають після нашої військової перемоги, що Путіна вже не буде. А якщо не буде Путіна, то принаймні з'явиться предмет для перемовин. Якщо буде хтось у російській системі придатний до цих перемовин, це не Патрушев, це не його син, можливо, це навіть не Собянін умовний, да? Це, от, можливо, ми досі не бачимо і не розуміємо, хто це може бути. Але, звісно, західні політики, вони вважають, що після військової перемоги наша позиція буде сильна, але потрібні перемовини. Путіна не стане під час цієї війни, після цієї війни чи в майбутньому? Як каже Буданов, як каже Зеленський, невідомо, чи він живий, да? Як каже Буданов, в тому числі, якщо він живий, не факт, що він доживе до кінця цієї війни. І у Кремлі можуть відбутися певні події вже цього року, які багатьох можуть здивувати. Я думаю, особисто моя суб'єктивна думка, я думаю, що в Гагу Путін не піде, він швидше за все буде мертвий. Гарна крапка у цій розмові. Спасибі величезне, пане Андрію, що долучились до нашого ефіру. Бажаю успіхів. Андрій Коваленко, військовий аналітик, був з нами. Дякую. Дякую, до побачення. На все добре.